Сьогодні ми подивимось автолегенди номер 174, який я вчора придбав. Ось, це у нас Сирена 104, польський автомобільчик. Малолітражний, у нього двохтактний двигун. Ось така чисто польська машина. Значить, передні фари і підфарники – окремі детальки. Щітки лобового скла, бокове дзеркало окреме. Ось диски з прорізами колісні, гарно видно. Тут збоку профарбований такий молдинг, намальований фарбою. Ось на капоті значок фірми FSO випускала F таке. І решітка радіатора також окрема деталька. Задні стопи йдуть окремою деталькою. Номер окремо і бампер. Тут кришка баку також йде окрема деталька. Давайте знизу подивимось. Ну, знизу, як бачите, практично нічого не видно, тільки глушник сам видно і все. Написаний масштаб 1:43, Сирена 104, Made in PRC, Китай. Вона в мене була трошки десь притиснуто в блістері, було два колеса відломано. Тут я її трошки ремонтував, заклеїв. Бампер трошки відставав. Я також його закріпив. І все нормально. Салон чорний, як все в автолегенд. Ось там. Добре навіть не видно. Ось така машина. Давайте подивимось ближче.
Зараз давайте подивимось журнал. От легенди номер 174, Сирена 104. Це фотографія, з якої зроблю нашу модельку. Так, сирени були різних модифікацій. Спочатку перші прототипи почали виготовлятися в 53-54 роках, а запустили перший пішла в серію в 58-му році. Ось це Сирена 100, це перша машина цього заводу. Ось це двигун Сирени 100. І так вона виглядала ззаду. Це Сирена 101. На ній стояли колеса меншого розміру, ніж у Сирени 100. І там чуть-чуть змінений дизайн, решітка радіатора інакше. Це 102. Вона практично така сама, там тільки спосіб зварки кузова змінився. Ось так. Це Сирена 103. В неї був двигун більшої потужності. Це центральна вкладка йде. Сирена 104. Це вже Сирена 105. В неї змінився спосіб навішування дверей. Вони вже відчиняються, як в теперішніх автомобілях. А в попередніх вони проти ходу відчинялися. Бачите, тут навіть є таблиця випуску. Сирена 100, 101, 102 і так далі. Різні модифікації, скільки екземплярів було випущено. Ось такі показники. Бачите, в Сирени 104 двері відчинялися проти ходу. Ось так. Це, яка вона була в салоні. Це багажник досить мав багато місця і запасне колесо було в багажнику. Оце такі стопи в неї були. Двохтактний двигун випускав багато диму в цей дозі. Вони диміли постійно. На Сирені 104 був чотирьохциліндровий двигун. Це трошки покращений, ніж в перших сиренах. Були також різні модифікації, пікапи, фургончики. Сирена 105 Босто. Ось. І пікапчики. Ось такі. Це технічні характеристики, як все вони в кінці показують. 5 місць, максимальна швидкість 120 км, розхід палива 7,5-9,5 літрів на 100 км, 12-вольтове електрообладнання. Повна маса 1280 кілограм. Наступний має бути АРО 10. Ще дякую за увагу. До нових зустрічей.